спортсменка, яка завітала до нас у студію. Хто саме? Познайомтеся з нею просто зараз. Галина Авраменко – українська спортсменка, членкиня національної збірної команди України, заслужений майстер спорту України, багаторазова чемпіонка та призерка чемпіонатів світу і Європи з кульової стрільби. Навчалася в Національному університеті «Чернігівський колегіум». Працює у спортивній команді спортивного комітету Державної прикордонної служби України. Доброго ранку, пані Галино. Хочемо привітати вас в нашій студії. Ну і одразу, от ви вчора спробували навчити нашого колегу. Як часто ви взагалі займаєтеся от такою тренерською діяльністю? Ну, последние два года вот начала совмещать. То есть с детками работаю, но как бы стараюсь уже более подготовленных брать, потому что мені не дуже. Таких, як Артем, навчати важко, так? Ну, так, з такими інші тренери працюють. Чи є якесь обмеження вікове, з якого дитина може вже почати займатися кульовою стрільбою? Ну, ви знаєте, раніше з 14 лет брали, тобто це обмеження по возрасту було не раніше. Вот, зараз це все молодіє і молодіє, тобто вот, Лена Костєвич з 10, как бы я з 10 лет, вот, ми почали займатися. Но вопрос в тому, що ребенка вот с 10 лет его сложно поставить, так как оружие тяжелое, то есть у них мышечный корсет должен быть. То есть если ребенок чем-то занимался до этого, обычно с ним проще работать. Легкая атлетика как-то. Вот, ну я, допустим, художественной гимнастикой занималась, то есть я физически была крепкая, мне, в общем-то, не составляло труда взять эту винтовку и так далее. Когда ребенок ничем не занимается, он приходит, то есть нужно еще потратить время, не знаю, сколько лет, чтобы его привести в форму, дать этот мышечный корсет и так далее. А сколько вы уже важите? Ну, винтовка до 5,5 килограмм весит. Вот. Ну, у меня 4,900, я такая девочка, да. І скільки часу, умовно, треба тримати ну, гвинтівку для того, щоб ну, стріляти? Тобто, як відбувається цей процес? Ну, тренировка у нас вот длится на протяжении 3 часов. Ну, это, скажем так, детки занимаются. Вот, если это более уже высокий уровень члена сборной команды Украины, то это двухразовые тренировки по 3 часа. То есть, в общем-то, что длится это... То есть, в основном, знаете, ассоциация со стрельбой, прийти, пострелять, пух-пух. Нет, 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 это все нудно, монотонно, неинтересно, потому что ты работаешь в холостую, ну, то есть это без пульки, без патрона, отрабатываешь однообразие движений, и вот дети обычно, они такие... Ним хочете одразу постріляти. Да, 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 да. И когда вот ребенок выдерживает вот это вот, то тогда уже он вливается, скажем так. Вот просто нужно время, чтобы вот выдержать вот эти монотонные процессы все. От з чого тренування складається? От 3 години, от починає що мути? Якась розминка чи що? Ну, да, естественно, розмінка приходить, то есть по стоячій мишені, не по подвижній, вскидують в плечо, удерживають, удержання, це там по минуті держати потрібно цю винтовку, щоб менше, як можна менше колебаній було, і так далі. Потім починається процес вже, от ви бачили, да, на екрані поводки, то есть це мишень движеться, і от потрібно там 200 разів. Треба, вот так, тобто, її там десь, да, проводити так, да, да, прицілом? На протяжении, да, вот 200 разів за тренировку. Ну, опять же, це теж нагрузки такі женські, чуть-чуть, дівчачі, тобто мужчини побольше це все роблять. Ну, ми, до речі, бачимо, що у вас такий кейс підозрілий є під столом. Що, да, ви там принесли нам? Я з пістолетом прийшла. Ну, просто я тренірую не тільки двіжчу мішень, не тільки винтовку, а і пістолет. Вот, это ого, ничего себе. Дисципліна, да. А можна дістати його? Марія, да, от, от ти хотіла потримати, ти так питала, скільки він важить? Ну, він 2 кілограми весить. Угу. Ну, як його правильно тримати? Ну, желательно стволом не розмахувати. Вот. Окей. Оп. Да. И вот на вытянутой руке нужно сделать выстрел, и желательно 60 раз попасть в десятку. Я ничего не буду делать. Просто уявить себе. А ты просто можешь так до конца программы посидеть и потримати. Ну вот минуту удержания происходит, минуту, то есть некоторые вот и до 100 удержаний за тренировку делают, то есть там по минуте. Давайте спробуем. Вот я зараз по часу подивлюсь, так, чтобы хвилину
Хвилину спробую його так от потримати. Рівно треба тримати, так? Так, звісно. Мушка з циліком, заміщаємо, все, mm-hmm. все робимо. Ну, так, я навіть не натягувалась поки що. Я просто бачу, що його чесно, тримаю. Чесно, що стосується пістолета, то там своя специфіка. Если там дающая мишень еще, неважно, в общем, какие у вас навыки, вообще природно дано, не дано, то есть там можно все поставить, то в пистолете вот природного тремора не должно быть, в принципе. У нас его нет, так что можем начинать. Ну вот 30 секунд пришло, власне, я еще вот тримаюсь, рука вже знаете. Так вот ходит. Ну, я к чему говорю, что вид спорта абсолютно не возрастной, то есть и в 30, и за 30 начинали только начинали и становились чемпионами. То есть у нас есть примеры, когда в 60 лет выигрывали Олимпийские игры. То есть это не художественная гимнастика. Як не залежить, що треба з дитинства, от як ми прийнято там в футболі, в баскетболі, що треба. Ну, власне, хвилина пройшла, я не знаю, як ви слідкували чи ні, а я слідкувала. Не пройшла, Марія, що потримає. Ні, насправді це і виглядає, ну, він специфічний. Ну, я, знаєте, уявлення про пістолети мало абсолютно інше, так що. Ні, ну, це професіонально, звісно. Професійно. Да. Я віддаю виступали назад. На Олімпіаді, так? А я ні. Лена Костович, да. А, Лена Костович, зрозуміло. Ну, я, тобто, на чемпіонатах Європи ми, да, я виступала із пістолетом теж. Просто ви так сказали, це олімпійський пістолет. Ну, я маю на увазі олімпійський вид. А, олімпійський вид пістолета. Знаєте, я просто оцей момент, коли тримала пістолет, зрозуміла, що це дуже схоже на той момент, коли ми, журналісти, тримаємо мікрофон перед людиною, і треба певний час, ну, записувати, коли ти з людиною спілкуєшся, і як тільки ми настоїмо, і отак, і отак, і отак. У вас навик є, я смотрю, що все отлично. Тримати мікрофон. Телефон звикла, ну, а пістолет не дуже від нього відрізняється. А є, ну, от є такий пістолет і є рушниця. Це різні види спорту, я так розумію, ні? Один вид спорта, это пулевая uh-huh. стрельба, это разные упражнения. Ну вот пример uh-huh. легкой атлетики, да, то есть там есть толкание ядра. Биг с парашютом. Да, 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 это все легкая атлетика. Вот то же самое у нас. Пулевая стрельба, но есть там пистолет, винтовка, движущая мишень, то же самое. А, ну, стендовая стрельба к пулю не относится, но тем не менее, то есть чемпионаты мира мы все вместе участвуем. Тобто треба не лише справлятися з пістолетом, а ще й з гвинтівкою. А ще також є парні. Ну, скажем так, не тільки, это не обязательна програма. Это мне нравится, uh-huh. мне комфортно. То есть таким образом в Украине никто не занимается, что параллельно стреляет и то. У мене це виходить, я... Нічого собі. А от є також ще парні виступи з кульової да. стрільби. Як вони проходять? Ну, это относительно недавно ввели эти упражнения, мальчик-девочка, то есть там параллельно стреляют команда мальчик-девочка, то есть движущие мишени — это называется переменка, то есть ты не знаешь, какой бег выбежит, либо медленный, либо быстрый. Вот. Потом суммируются очки, и пара выходит в финал. Моє питання тепер щодо того, ну, як на мене, коли ти стріляєш, треба чітко розуміти, де мішень, так, чітко її бачити і, ну, щоб влучити. Що робити, якщо із зором проблеми і чи, ну, змінюється якось, чи можна його тренувати? Знаєте, у нас нету проблем з тим, що там чоловік плохо бачить, дуже багато стрільців, лінзи, моноклі і так далі. Угу. Тобто сама якість зору для початку не... Абсолютно, ні. Тобто, умовно кажучи, якщо ви тренуєтеся, багато займаєтеся, чи помічаєте якісь зміни, ну, наприклад, в, знаєте, як то кажуть, чіткість зору там здає краще? Ну, вночі бачити ще не почали, ні? Ні, це не правило. Не знаю, то есть у меня нет, я там капельки какие-то для глазок и так далее восстанавливающие. У меня больше зрение садится от гаджетов, uh-huh. чем от занятий спорта. Тобто цим воно лише тренується, мабуть, і зір та... Ну, не ухудшається, скажімо так. Uh-huh. Так, це дійсно цікаво. Ще таке питання, ну, окрім от як тренувань, окрім як, ну, зор, ми зрозуміли, що вже не впливає він на самі, власне, результати. Що ще має мати людина, яка хоче займатися, наприклад, кульовою стрільбою, хоче там розпочати? Чи треба купувати самим, наприклад, рушницю? Да. Вообще желание. Ну, честно, вот у нас вроде как маломальски там государство обеспечивает, да, там деткам и так далее. Но, конечно, приоритет, когда родители покупают все-таки ребенку своим оружие, за границей это сугубо
клубные системы, то есть хочешь стрелять, ты покупаешь свое оружие, приходишь и тренируешься. Вот. Никто тебе ничего не дает, как-то так. Но у нас вот секция не рассчитана на, скажем так, на великовозрастных, хотя, не знаю, может быть желание и были бы у людей. Вот. Но в основном как бы, мы с детками работаем. То есть это детская спортивная школа и, в общем-то, развиваем деток. Тоді виникає логічне питання про базу матеріальну. Ну, чи достатньо є для того, щоб такі високі результати і на чемпіонатах Європи, на чемпіонатах світу показувати? Ну, знаете, как у нас в государстве? Сначала надо вложить, чтобы тебя заметили. То есть, ну, скажем так, вот это оружие я за свой счет купила. Вот, ну, что-то, винтовку, естественно, мне дает государство. То есть, мне не пришлось покупать ничего. Ну, а чи є федерація? Як федерація взагалі допомагає? Федерация отлично помогает. Ездим за счет федерации, все прекрасно. На міжнародні старти. Ну, взагалі, знаю також, що у нас у Чернігові, от ми бачили вашу тренувальну базу, ну, вже трохи застаріла, чи от зараз, в цьому році, от Олена Костевич отримала, ну, за 18-й рік нагороду, спортсмен року. Можливо, це дасть поштовх якийсь щось змінити тут у нас у Чернігові? Знаете, я надіюсь на це. Ну, Альона не раз була чемпіонкою мира и Олимпийских игр, ну, что-то никаких телодвижений не создается. Не знаю, знаете, все печально. Хочется, потому что есть такие результаты, но... До речі, пані Галина, от ви з Оленою так завжди йдете пліч-опліч. Ви конкурентки чи все ж таки ви подруги? Ні, ми... Ну, знаєте, от ця конкуренція, це більше із дитинства, мені здається. Тобто, в чем конкурировать? Если ты плохо пострелял, то это ты виноват, а не твой соперник. Вот. Поэтому это уже осознание пришло. Мы с Леной, у нас довольно-таки приятельские отношения. То есть привет, пока, поговорить, пойти где-то кофе попить. Ну, мені здається, якщо ви довірили пістолет, який самі купила Олені, то це, знаєте, більше як на дружні стосунки. Ні, це не Ленін пістолет, це мій пістолет. Угу. Але схоже, свой. Це я зрозуміла, значить я неправильно зрозуміла, перепрошую. Так, ну і, до речі, щодо змагань. Ви нещодавно, от, 2019, на початку 19-го, ви приїхали з чемпіонату Європи, якщо да, не помиляюсь. Да. Так, а що там здобули? Чемпіонат Європи в Хорватії. 5 медалей. Золото лично, серебро і 3 серебряні медалі в командному зачеті. Тобто 5 медалей ви взяли з одного чемпіонату? Так, да, ну, чесно говоря, і з рекордом Європи. Тобто у мене вийшло. Ага, ви рекорд ще також встановили. Да. І, ну-ка, який рекорд? Ну, на 10 очков більше, ніж був предыдущий. 580 очков попало. Це у якій вправі? Це ВП-12, ну, це 60 вистрілів. 60 вистрілів, тобто у нас зараз порівняли количество выстрелов, то есть одинаковое упражнение стреляют и мужчины, и женщины. То есть если раньше на 20 выстрелов меньше женщины стреляли, то сейчас все уравняли. То есть у нас одинаковые результаты вместе с мужчинами, и у меня получился результат больше, чем мужчин. Ага, больше, чем мужчин. Я так разумею, что такие вот мишени, можно? Да, это пистолетная мишень, да. Пистолетная мишень, а тут же кто-то стрелял. Уже есть дырочка так в ней. И если выучить в эту цель, сколько баллов отримаешь? 10. 10. То есть треба, ну, так, это действительно. Це дійсно багато. Має таке питання. Так, 60 вистрілів і скільки ви палів взяли? 600 балів. А, ну 380, от я 60 вистрілів, 380. Ну я от дві ще мішень, от ця мішень у нас виходить. Ага, порухомі мішені. Так, так, так. Має таке питання. Ви як людина, яка дуже часто, ну, мовно кажучи, спілкується чи займається зі зброєю, в тому числі з рушницями і з пістолетом. Яку позицію маєте щодо такого питання? Існує, ну, це навіть не законний проект, а якась ініціатива або люди, які підтримують легалізацію зброї. Як ви до такого ставитесь? Я не дуже до цього відношусь, тому що, мені здається, в нашій країні... Вам приємно, коли зброя лише у вас, так? Да, вот это да. В нашій країні, мені здається, будуть применятися по надобності і не... и по ненадобности. Вот. Но я за спортивное оружие, потому что у нас проблема
нужно, чтобы приобрести именно спортивное оружие. А где, до чего можно купить? Ну, чи финансує якось держава в достатньому розмірі, щоб можна було знайти? Ну, спортивное оружие это заказывается, то есть Германия, Австрия. Тобто в Україні ніде не виробляється? Ні, звісно, це німецьке оружие. Тобто все проводиться за кордон. Це те, що треба знати про підтримку української держави, саме кульової стрільби. Так, ну і пані Галино, ще таке швидке запитання. От пані Олена Костевич вже здобула ліцензію на Олімпійські ігри. Чи не плануєте ви на Олімпіаду потрапити? Знаете, планиры. Когда не знаю, но вот у меня упражнение «Движущая мишень» — это не олимпийский вид, но не олимпийское упражнение. Но за всю историю Олимпийских игр его вводили и вводили там раза 2-3 точно. Поэтому мы не отчаиваемся. И плюс я еще тренирую пістолет, возможно. Так, ну ми були б раді, якщо б так ряди чернігівських наших спортсменів поповнилися ще й на Олімпіаді. Ми бажаємо вам натхнення, бажаємо побачити вас на найближчій Олімпіаді, яка відбудеться. Ну і взагалі більше звершень спортивних. Дійсно, я вперше в житті потримала пістолет, і це просто неймовірно. Приходіть в тир, постріляємо. Окей. Марія, якщо так, ми вчора з тобою позбавлялися стресу. Я думаю, якщо ти прийдеш до пані Галини, постріляєш там з пістолета, то стресу точно ніякого не буде.